В Україні триває місячник боротьби із псоріазом. У рамках цієї акції медики проводять обстеження, надають консультації та, при потребі, медикаменти. У Коломийському дерматовенерологічному диспансері нашим кореспондентам розповіли, що на цю важку недугу тут звертають увагу постійно, адже кількість хворих зростає, а ліків, які б позбавили людину цього захворювання, раз і назавжди досі немає. Важкий недуг, відомий у дерматології як псоріаз, турбує людей ще з давніх давен. Це підступне захворювання, каже головний лікар. Ігор Білоскурський розповідає, ним хворіли і фараони, і навіть президенти. Адже панацеї від цього недугу немає. Досі ситуація фактично не змінилася. Хіба що псоріаз помолодшав і став ще більш агресивним. Поширеність досить висока. На сьогоднішній день в світі приблизно від 2 до 10 відсотків населення хворіє псоріазом. А якщо розібратись по дерматологічних стаціонарах, тобто хворі, де лікуються нашого профілю, то до 22-25% хворих набирається ті, що мають псоріаз. Появляється дрібна така висипка, як крапочки на тілі, червона висипка, яка є покрита, дрібненька, яка покрита кірочками сірими. Потім ці дрібненькі крапочки зливаються такі великі, як краплини, псоріаз. Потім далі появляються бляшки, так звані, значить, папули, по-нашому бляшки зливні, які покриті великими кірками. Достеменної причини виникнення псоріатичної хвороби досі ніхто не озвучив. Її можуть спричинити стреси, спадковість, інфекції, алергії, важкі вірусні хвороби чи інші деколи несподівані фактори, зокрема лікування фізіотерапією. Генетична теорія одна з таких найбільш ймовірних, тому що псоріаз не обов'язково передається від покоління до покоління. Воно може проявлятись в другому, третьому поколінні. Тобто дідусі, бабусі мали десь псоріаз, а потім онуків, правнуків появляється так само. Теорія, яка заслуговує на увагу, це стресова теорія. З чим це зв'язано, не можна сказати. Друга теорія – це імуноалергічна відповідь, тому що організм, відповідь на якісь проникнення чи тих ж бактерій, вірусів, ще щось, коли організм в стадії загострення імунної відповіді, значить, якраз порушуються, значить, обмінні процеси в шкірі, в епідермісі, в дермі. І оце також є одною з причин того, що виникає псоріаз. До слова, медики розглядають псоріаз не лише як захворювання шкірного покрову. Його трактують як хворобу всього організму людини. Адже страждають всі внутрішні органи, кажуть медики. Не варто забувати і про психоемоційний стан хворого. Адже часто через пораження шкіри люди не можуть навіть виходити на вулицю. Проте лікарі наголошують, псоріаз не передається від хворого до здорової людини. Це абсолютно безпечна хвороба для інших. Може бути такою і для хворого. Головне – вчасно діагностувати псоріаз і почати його лікувати. У нас є дуже багато методів лікування. Таких старих традиційних методів лікування і нових методів лікування. Мушу наголосити на тому, що люди, які ще не знають, в нас є стаціонарне відділення в шкірвендиспансері. Наше фінансування дозволяє дати людині, яка приходить, вперше навіть звертається в стаціонар чи в поліклініку, дати абсолютно безкоштовне лікування на псоріаз. Курс лікування може тривати від 2 тижнів до кількох місяців. Перебувати в стаціонарі весь час не потрібно, розповідають медики. Спочатку доводиться зняти прогресуючу стадію псоріазу, що значно полегшить життя пацієнта, і домогтися сталої довготривалої ремісії.